До слова запрошується голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Шановний пане президенте України, члени уряду України, народні депутати, ваші поважності, пані та панове посли, шановні члени Меджлісу кримськотатарського народу, шановні духовні отці, великий український народе, дегерлі кримтатар міллете. 74 роки тому, у цей день, 18 травня, розпочалася основна фаза втілення у життя жорстокого плану з депортації кримськотатарського народу зі своєї споконвічної батьківщини Криму, яка, по суті, була першим етапом задуманого комуністичним режимом СРСР людиноненависницького плану зі знищення кримськотатарського народу. Неможливо оцінити масштаб втрат, понесених кримськотатарським народом внаслідок перерваного на десятиліття розвитку на своїй рідній землі, численних репресій та переслідувань, перенесених кримськими татарами за півстоліття боротьби за відновлення своїх прав і повернення на свою батьківщину. Десятки тисяч загиблих, втрачених людей, зламаних доль, сотні тисяч ненароджених, бо ті, хто мав би їх народити, пішли молодими в небуття. Виключення протягом півстоліття будь-яких можливостей щодо зміцнення інтелектуального та економічного потенціалу народу на власній землі.